Доброго дня. Ви дивитесь новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Сьогодні з інфекційної лікарні виписують двох пацієнтів, котрі одужали від COVID-19. Про це Суспільному розповіла прес-секретарка міського голови Ольга Саліпа із посиланням на міський штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, у лікарні 21 хворий на COVID-19, з них по одному з Хмельницького та Нетішина і один з підозрою із Славути. Загалом в Хмельницькій області станом на 9 ранку 83 зареєстрованих випадки захворювання на COVID-19. З них 16 у місті Хмельницькому, у трьох осіб з міста є підозра. За даними Центру громадського здоров'я, за добу зафіксовано 456 нових випадків захворювання на коронавірусну інфекцію. Станом на 9 ранку 29 квітня в Україні 9866 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 250 летальних, 1103 пацієнти одужали. Зокрема, хворобу підтверджено у 672 дітей та 1976 медиків. Чергову передачу воїнам збирають на схід волонтери громадської організації «Дія». Цього разу, окрім продуктів та засобів гігієни, передають військовим засоби індивідуального захисту, які робили власноруч. Як збирають посилку на схід, бачила наша знімальна група. Консервація, хто що має з дому, ми відправляємо. Люди, які не байдужі, самі пропонують і привозять нам. Волонтери та небайдужі хмельничани постійно опікуються нашими добровольцями, говорить Ірина Тимчук, волонтерка громадської організації «Дія». Каже, цього разу до чергової передачі складають не лише крупи, твердий сир, напівфабрикати та печиво, а й індивідуальні засоби захисту. Пасочки люди передали, для того, щоб хлопці могли відчути ще смак великодних свят. Також ми підготували маски, які є зараз необхідністю на фронті. Їх також виготовили власноруч, розповідає Марина Проценко. Дівчата принесли ткань, і ми всі разом пошили ці маски. Хай вони будуть здорові, щасливі. І ми їх ждемо з перемогою. Буде можливість, ми їх зняли. Ми ще до них приїдемо обов'язково. Вже сьомий рік поспіль волонтери Хмельницького надають допомогу добровольцям на сході України, розповідає голова громадської організації «Дія» Валентина Базилюк. Ми пліч-о-пліч з нашими воїнами-добровольцями. Сьомий рік, але карантин нас не зупинив. Валентина Базилюк додає, що разу до них приєднуються різні люди. Цього разу на ініціативу волонтерів відгукнулись школярі та батьки Хмельницької загальноосвітньої школи номер 22. Дотримуючись карантинних засобів, заходів, вчора, сьогодні батьки приходили, приносили різноманітні продукти харчування і тим самим підтримали і підтвердили те, що ми сьогодні єдині і наша Україна єдина, і допомагати навіть у такий складний час – це є наша така добровільна справа і продовження національно-патріотичного виховання. Діти написали міні-твори, безліч слів подяки, підготували малюнки. Долучились і батьки, ділиться директор НВО номер 28 Андрій Андрійчук. Ми зазвичай вареники ліпимо, смаколики печемо, а сьогодні ми долучилися з консервацією, солодощами, також смаколиками, які власноруч пекли батьки, діти долучалися. Ми хочемо сповістити наших бійців про те, що ми за них не забули. Під час карантину волонтери з добровольцями спілкуються здебільшого в телефонному режимі. Командир подзвонив і сказав, якщо можна, немножко допоможіть нам. Це перший раз за 6,5 років звернувся командир чеченського батальйону «Муслім». Передачу під час карантину цього разу волонтери передаватимуть поштою. Олена Закревська, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Їжі для підопічних Хмельницького реабілітаційного центру для диких тварин залишилося на 2 дні. Про це Суспільному розповів керівник закладу Сергій Пальохін. За його словами, через карантин тут немає відвідувачів, які зазвичай приносили їжу та залишали благодійні внески на утримання тварин. Подробиці далі. У зоокуточку проживає 140 тварин. Це хижаки та парнокопитні. За словами керівника центру Сергія Пальохіна, усі кошти та запаси їжі вже вичерпано. День десь до 3000. Це якщо рахувати, от, ну, приблизно як в магазинах чи от на базарі продають продукти питання. Ну, у нас є домовленість з м'ясокомбінатами, з бойнями, то
для хижаків, от, скажімо, в нас цим питанням стоїть. Фінанси всі можливості були вичерпані, щоб навіть десь мені я міг поїхати десь в якийсь колгосп, на якусь, до якихось фермерів просити допомогу. Так само кошти закінчилися, вже не було навіть на чому і як їхати брати. Стало питання, от буквально із-за цього карантину, що от і додаються тварини, які такі, що потребують крупи, овочі, сіно. У нас виникло дуже зараз крутне становище. У зоокуточку частіше з'являються тварини, яких поранено або від яких відмовились господарі. Їх просто підкидають під ворота, ділиться Сергій Пальохін. У нас дуже ще багато коштів уходить на лікування тварин, які поступають нам. Тобто у нас лікарі за свою роботу вони не беруть оплату, ми тільки оплачуємо самі ліки. Будь-яка людина зможе показати, скільки грошей надійшло, куди вони були потрачені. Сергій Пальохін розповідає, чого саме потребують жителі реабілітаційного центру. Зараз дуже не вистачає сіна, солома, овес, пшениця і крупи різні, так само овочі і фрукти, тобто будь-які. Оце зараз нагальна проблема, у нас прохання дуже велике. Люди, не купляйте це м'ясо, не треба купляти, такі гроші вистачати. Нам м'ясну продукцію у нас вистачає. У центрі дотримуються усіх карантинних вимог, каже керівник закладу. Вольєри та територію дезінфікують спеціальними засобами, а зоокуточок знаходиться під відкритим небом. Відтак, додає керівник центру, люди, маючи індивідуальні засоби захисту, можуть приходити і приносити їжу тваринам. Катерина Шевчук, Андрій Гуменний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!